Пообіцяти тобі і дати тобі надію на світле майбутнє в Україні чи у світі. Не можу, хотіла б, але не можу. Але я можу тобі розповісти про надію, яку я маю особисто. Алло, добрий ранок. Доброго ранку. Може буде погано чутно, бо ми роздаємо дрова зараз при грозовому поцьому. Нічого, нас не налякати цим. Проще розвивайлись. Гаразд. Скажіть, чи за окрім вітра, сніг там є? Сніг у нас є, стріляють, ми ще тільки що стріляли. Так. Но ми вже привикні, закальоні, не боїмося. А чого ви боїтеся? Боїмося, щоб... Я надіюся на Господа Бога. Того, на кого надіється людина, і не буде вона постижена, як то Біблія каже. Гуманітарної допомоги, чи там, я не знаю, грошей. Що найголовніше місіонер, волонтер може дати людині у скрутній ситуації? Надію. На що? В Ісусі Христі, і це те, що може підтримати, і навіть коли нічого немає. Це може змінити людське життя, це може мотивувати жити далі. Дуже дякую вам, Світлана з Києва. Дякую, гарного дня вам і дякую за те, що ви знайшли час зателефонувати. У тебе є надія, навіть коли все дуже погано. Навіть якщо раціонально ти розумієш, що краще вже не буде. Чи життя вже не буде таким, яким воно було. Але є надія. Надія на Бога. Надія на вічне життя. Ти можеш сказати, я буду вірити потім, коли це вічне життя прийде. Але ти знаєш, що вічне життя прийде, але там будуть тільки ті, хто почав надіятися та вірити у Бога тут на землі. Ось так все просто і так все непросто. Надія є. І сьогодні... Ти можеш замислитися про це, ти можеш вибрати, сподіватися та надіятися. І обставини, які у тебе є в житті, вони не будуть просто зупиняти тебе жити далі.